Блоскирів, Проскурів, Хмельницький. 60 років тому наше місто перейменували на честь українського полководця. Дату 16 січня обрали не випадково. Цікаві подробиці дивіться у наступному сюжеті. Хмельничани до назви нашого міста звикли настільки, що про те, що їй лише декілька десятків років, здогадуються далеко не всі. Ну, думаю, років 200 назад. В 40-х роках. Десь після Другої світової, вроді би. Ну, я не пам'ятаю, чесно. Я не знаю, можливо, 1700-1800, але точно дати, на жаль, не знаю. В 60-х, здається. Як виявилось, знань з цієї теми не дуже багато. Тому, аби вкотре проінформувати населення чи ж нагадати про важливі факти з історії міста, заплановано чимало заходів. Один з таких під назвою «Наукова краєзнавча академія» проводився в обласній бібліотеці імені Миколи Островського. У ньому взяли участь багато фахівців. Серед них – спеціалісти у галузях історії та культури, наукові співробітники музеїв, працівники бібліотек, студенти та викладачі вищих учбових закладів. На початку невеликий екскурс у історію міста провела Валентина Граділь. 16 січня 1954 року, коли у Радянському Союзі масштабно святкувався ювілей воз'єднання України з Росією, відбулася історична подія для нашого краю. На честь видатного державного діяча і полководця Богдана Хмельницького та в ознаменування 300-річчя воз'єднання України з Росією указом Президії Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки місто Проскурів перейменували на Хмельницький, а область Кам'янець-Подільської – на Хмельницьку. Кандидат історичних наук Сергій Ісюнін у виступі розповів, що за багатовікову історію Хмельниччини містечка та села області перейменовувались безліч разів. Це торкнулось кожного шостого населеного пункту. Також науковець повідомив присутнім цікаву версію того, чому ж саме Проскурів, у якому гетьман Богдан Хмельницький ні разу не був, вирішили назвати на його честь, а не, до прикладу, якесь інше місто. Вінниця, Тернопіль і наш Проскурів. Тобто всі мали шанси бути перейменовані на Хмельницький. Ну і під час жвавого обговорення, от саме вищого керівництва республіки, хтось з цього, представник цієї наради звернув увагу, що, мовляв, дивіться, існує Кам'янець-Подільська область, а обласний центр має назву Проскурів. Тобто, от така нестиковка, яку все одно в майбутньому потрібно буде якось виправити. То чому б зробити це зразу, не зараз? І оцей аргумент став таким вирішальним. На завершення зустрічі усі присутні також могли ознайомитись з книжковою ілюстративною виставкою «Хмельниччино рідна, ти в світі єдина, велична моя батьківщина». Тут підібраний чималий перелік літератури, в якій можна знайти багато корисної та цікавої інформації про наш край. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини ТВ7+.